Эти дебаты смогут как-то повлиять на результат? Та ніяким чином вони вже не матимуть впливу, тим паче, що ці дебати вони пройдуть в тому ж дусі, як і вся ця боротьба. На сьогодні ми бачили, що обидва кандидати йдуть в своїх коридорах, таких своїх окремих реальностях. Кожен з них скоріше боровся не один з одним, тому що перетікання електорату майже не відбувалося між ними, а кожен з них боровся з своєю ж тінню. Петро Олексійович, як кандидат, боровся з Петром Олексійовичем президентом, доводячи, що він готовий змінитися, він чує, урок завивчений тощо. Зеленський віртуальний кандидат, до якого ніхто нічого не знає, боровся з Зеленським реальним, який подекуди проривався в ефіри телефонними дзвінками тощо. І відповідно від цього залежало, наскільки вони зможуть мобілізувати свого виборця і наскільки зможуть деморалізувати виборців опонента. І на цих дебатах буде дві сцени, між ними буде стояти поліція, будуть окремі дві зони, де будуть фанати одного кандидата, іншого. Кожен з них покаже свою картинку, як під сценою його фанати з його плакатами, з його вудочками, з прапорами, і Петра Олексійовича, і Зеленського те саме буде. Вони кожен візьмуть собі той сектор стадіону, покажуть, на якому сидять їх прихильники. Кожен вийде з цього переможцем. У кожного його виборець скаже: я розумію, чому потрібно голосувати, я навіть не підтримую свого, але проголосую проти іншого, бо на сьогоднішній день голосування відбувається скоріше проти. У Петра Олексійовича проти можливого реваншу, проти можливого розвалу Путіна тощо, у Зеленського проти старої еліти і проти Петра Олексійовича персонально. Коли голосують проти, то дебати на сьогодні вони не будуть мати жодного визначального впливу. Той, хто хоче, він переконається ще більше, той, хто не хоче, він просто не прийде. Ані на дебати, ані на вибори. Якщо коротко просто підсумувати, сказати, там, де домінують емоції, раціональності місця немає.